У Миронівці Обухівського району ветерани та військові, які отримали поранення під час бойових дій, взяли участь у тренуванні з адаптивного спорту. Вони стріляли з лука, грали баскетбол на візках, каталися на хендбайку та веслували на тренажері. Тренування проводили чемпіони національних та міжнародних змагань. Один з них – світовий рекордсмен з пауерліфтингу Володимир Мойсей. Я 5 років тому втратив руку. Я не є саме військовий ветеран. Але я є як військовий капелан, і коли почалось повномасштабне вторгнення, я був в Бердянську. Ми дуже багато допомагали нашим друзям і різним людям вивозити людей з Маріуполя. І багато всього я пережив. Нацгвардієць, ветеран, учасник та призер ігор Нескорених Володимир Товкес допомагає учасникам тренування стріляти з луку. У 2019 році він отримав наскрізне поранення мозку та вижив після 11 днів перебування в комі. Воїн з титановою пластиною в голові зміг знову повернутися до повноцінного життя за допомогою адаптивного спорту. І тепер мотивує до цього інших військових, які відновлюються після поранень. Ще в лікарняному ліжку мені друзі показали, що є ветеран з Азову, Ігор Арушка, так схожим пораненням, тільки в ліву півкулю мозку, в нього ліва сторона паралізована, в нього, точніше, права рука паралізована, права нога, а в мене ліва. Ми відносно схожі, і ось він займається, чому б і тобі ні. І таке, да, якщо один може, можуть багато, тому як зміг один, зможуть тисячі. Ветеран та голова спілки поранених військових «Міцні 300» Андрій Кучер у 2022 році добровільно пішов воювати. Через деякий час почав служити у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. У березні 2022 року під Мар'їнкою Донецької області Андрій отримав серйозні поранення. Тепер він разом зі своїми однодумцями підтримує побратимів. В рамках соціальної ініціативи вони привозять інклюзивний інвентар у громади, які найбільше цього потребують та проводять відкриті тренування, де своїм прикладом мотивують до занять адаптивним спортом. Особливість мого проєкту «Вид спорт громади», що, як правило, я консолідую ветеранів, представників місцевої влади і бізнесу, для того, щоб тут, на місці, в громаді, вони подивились один одному в очі, подивились, наскільки це правильно, наскільки це дієво і ефективно. І вже на місці, наприклад, засновували якісь ветеранські гуртки. Тут, в громаді, відкривали якісь ветеранські центри, врешті-решт формували якусь ветеранську політику. Головне, щоб це рухалось. Захід у Миронівці вдалося реалізувати за підтримки МХП «Поруч». Програма підтримує захисників та їхні родини під час служби та після повернення з війни. Йдеться про гуманітарну допомогу військовим частинам, лікування і реабілітацію, юридичний та психологічний супровід, соціальну реінтеграцію та професійну адаптацію. Такого роду заходи, вони якраз стають такою точкою виходу з дому і точкою входу в суспільство, де, по-перше, ти разом з такими ж самими, як ти, зі своїми побратимами, з людьми, які розділяють те, що ти пройшов і те, з чим ти зараз стикаєшся, але паралельно з тим, як ми навіть зараз бачимо тут, це не лише в твоїй окремій спільноті таких самих, як ти, а вже разом зі суспільством. І ти вже бачиш, що громада хотіла твого повернення, вона щось зробила для того, щоб ти повернувся, і зараз вона є з тобою. Відкрите тренування провели у перший день відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу, який будували 6 років. Представники Миронівської громади продовжують об'єднувати усі зусилля для реінтеграції наших воїнів. Миронівська громада об'єднала зусилля із МХП, це наші партнери. Ми долучаємо всіх сімей загиблих, військових, ветеранів, всіх об'єднуємо у певні заходи. Тобто захід, як сьогодні ми проводимо, заходи про юридичні підтримки, спілкування і тренінги, які ми теж запланували, це я так анонсую вже наперед, ми запланували. І будемо проводити, інтегрувати їх в соціум. Після завершення війни кількість ветеранів та членів їхніх родин зросте до 5-6 мільйонів осіб. Про це повідомив заступник міністра у справах ветеранів Максим Кушнір. І тому громади мають готуватися до повернення наших воїнів вже сьогодні. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Миронівки Обухівського району. Спеціально для «Медіапогляд».